Прогноз погоди на середу 26 липня. Схід сонця 5 година 23 хвилини, захід 20 година 33 хвилини. Місяць у Діві, 4-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 12,8. В Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 37,2 у 2012 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 26 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 753 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 33%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 34 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 20 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 30, плюс 33 градуси.